Тут все ще можна знайти під ногами пляшки, скло та інше сміття. Місцеві кілька років тому почали скидати сюди непотріб. Цю територію учасникам кооперативу «Оберіг Агро» виділила Доменівська громада. Хлопці розчистили її та побудували дві теплиці. Володимир Федоренко – волонтер, голова кооперативу. Каже, сміття – теж цінний ресурс. Збирають скло, пластик та залізо і утилізують. Ми вже зібрали майже 700 кілограм. Перший раз здали стеклотари. Тобто куча бутилок, куча пластика. Ну, стекло збираємо, приїжджає сюди машина, забирають. У нас це здали вже на, ну, приблизно на 200 гривень. 200 гривень використали ці для того, щоб приїхав сюди трактор і вирів нам яму, щоб ми змогли з часом побудувати там туалет. Днями, буквально два дні назад, знов зібрали, ну, вже, мабуть, трошки більше, близько тони. Тобто автоматично із цих смітника ми будемо це використовувати, ці кошти, для того, щоб їх акумулювати в себе. Ідея створення кооперативу належить товаришам Степану Ковальчику та Володимиру Федоренку. Степан – доброволець. До війни односельчани знайомі не були. Коли місцеві хлопці почали повертатися з війни, Володимир та Степан об'єдналися і об'єднали в кооператив інших волонтерів та учасників бойових дій. Усього 18 людей. Написали грант до Манітопської ради з міжнародного співробітництва, що в Канаді. Проєкт готували 2 роки. Ми зрозуміли, що хлопці, які приходять з війни, тобто, можливо, в містах і є ці різноманітні програми, де вони проходять соціальну адаптацію, а сільська місцевість, вона якось залишається так от в тіні. І от вирішили, що найкращим цим, ну, засобом, може, чи от восстановки, як це правильно сказати, реабілітації, цієї соціальної реабілітації, це буде от іменно об'єднатися біля одної якоїсь цілі з однодумцями, створити щось, і щоб це щось приносило, ну, в майбутньому прибуток. Площа однієї такої теплиці – 300 квадратних метрів. Вже підвезли ґрунт. Просіюють землю від сміття, яке все ще де-ніде трапляється. Планують вирощувати тут зелень та овочі і налагодити співпрацю з місцевими школами та дитсадками. Вже замовили насіння. Ми будемо намагатися менше вносити, ну, хімії, воно буде практично на органічному, тому що у нас є тут можливість, це колишня територія ферм, будемо використовувати сипець, і він буде як органічне добриво для наших рослин. А у Мостовому учасники кооперативу створили виробництво паливних брикетів. За грантові гроші придбали необхідне обладнання. Комбінують дуб, клен, акацію та ясен. Використовують деревину, яка була вже пошкоджена чи покинута браконьєрами. Подрібнюють її у декілька етапів. Далі – справа за машиною. Це вже є готовий кінцевий вигляд продукції, скажімо так. Вага одної такої палички, десь в межах 750-800 грам. Вага упаковки близько 10 кілограм, 10 немає. Воно залежить від сировини, які виробляють, ну, з чого виробляється. Тобто це або дуб, або клен, або, ну, різні пропорції. Це вже кінцевий вигляд, майже на 99,9%. Тут ще буде етикетка, яка буде вказувати адресу, хто виробник, з чого робиться. Виготовили вже близько тонни паливних брикетів. В першу чергу планують забезпечити ними членів кооперативу та матерів загиблих побратимів. Крім того, пропонуватимуть купувати брикети жителям Мостівської громади. Вартість одного такого пакунку – близько 30 гривень. Це брикети «Пінікей». Він з дірочкою всередині для тяги. Тобто спеціально, щоб використовувати можна було. Він і в котлах добре горить, але, ну, прекрасно в грубках тічне опалення. Я думаю, що одної такої пачки на невеличку хату, там невеличку плиту буде достатньо. Села в Мостівській громаді не газифіковані. Голова громади Надія Бабанська каже, співпрацюватимуть з кооперативом. Ми зустрічалися, ми відпрацьовували, ну, хоча б приблизно, скільки це буде собі вартість, куди потрібно цю сировину. То, звісно, у нас є співпраця відносно того, що ми будемо купувати в них для закладів комунальної власності нашої громади брикети, які вони виготовляють. Йдеться про комунальні заклади, це будинки культури, це школи, це дитячі садки, це приміщення адмінбудівлі сільської ради. Волонтер Руслан Науменко каже, хлопці повертаються зі сходу у село у пригніченому стані. Кооператив подарував їм надію на краще майбутнє. Депресія була у всіх. Була. Ніхто не вірив, по-перше, що дадуть оце все.
якісь такі сумніння були. Ну, коли нам вночі привезли це обладнання, ви би бачили, от як в дитинстві купили ігрушку, от такі всі були раді. Ну, чесне слово, тверезі люди, взрослі, ну, радувалися, як діти, пригали тут, скакали, як дурачки, один з одного розгружали оце все. Тобто, от ви представте собі, яке, ну, як помінялось в людини, да? От бачення вже всього, що дійсно не надурили, дали, от все, працюємо. Ну, і працюємо. Попереду ще багато планів, розповідає Степан Ковальчик. Мрії у нас величезні, плани чуть поменше. Зараз, на сьогоднішній день, ми просто хочемо запустити стабільну роботу лінію, аби вона працювала безперервно. Буде висаджено в теплиці, ну, я думаю, що спочатку це буде цибуля на зелене перо, редіска, петрушка, ну, більш такі морозостійкі культури. Ну і поки що, ну, це, що є, будемо використовувати це, що є. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.